Турнір організували Алчевський і Луганський клуби історичного фехтування і пов'язали його із Днем молоді. Ще до початку вистави гості могли запросто і безкоштовно сфотографуватися із бійцями, які виглядали грізно, а поводились дуже дружньо. Однак на Кристалищі, саме так зветься місце для змагання, миролюбство лицарів зникло. Подекуди глядачам здавалось, що бій йде не на життя, а на смерть. Та організатори запевнили, що серйозних травм, принаймні навмисно, лицар отримати не може. Слідуючи правилам двобою, супротивника можна бити тільки у добре захищені місця, тобто у голову, плечі, передпліччя, торс, бедро та бойову руку. У змаганні брали участь дві дівчини, і хоч їх виступи були гідними, та перемогти дужих чоловіків їм вдавалось рідко. Найвправнішим фехтувальником став Антон Беседін, боєць зі Старого Осколу. Вікторія Крятий, Ігор Вершинін, новини телекомпанія «Луч».